І будемо говорити зараз про прем'єра Британії Бориса Джонсона, як його ще в Україні полюбляють називати Джонсонюка. От The Telegraph повідомило, що прем'єр Британії, який нещодавно, власне, подав у відставку, може стати наступним генеральним секретарем НАТО. Ці зміни можуть відбутися, коли от чинний очільник Альянсу Єнс Столтенберг покине свою посаду. Це станеться у 23-му році, здається, у вересні. І от зазначається, що Джонсона вже давно розглядають на цю посаду. З нами на зв'язку зараз є Єгор Брайлян, кандидат історичних наук, журналіст-міжнародник, з яким ми і обговоримо цю тему. Мої вам вітання, слава Україні! Доброго ранку, героям слава! Пане Єгоре, от на вашу думку, у чому феномен Джонсона? Бачите, його одразу розглядають на кілька посад, і вже після відставки з посади прем'єра думають, можливо, знову його туди призначити, бо без нього начебто не виграють наступні вибори партія. І от вже бачимо інформацію, що його приміряють на посаду нового очільника Альянсу Північноатлантичного. На вашу думку, що може такого Джонсон, чого не можуть інші? Борис Джонсон є харизматичним політиком, який є таким пасіонарієм, який досить емоційний, і від нього можна всього очікувати. І те, що він робив, будучи мером Лондона, коли він їздив на роботу на велосипеді, коли він всіма своїми діями хотів зробити все можливе, щоб Британія врешті вийшла з Європейського Союзу, щоб завершити процес Брекзиту. І для багатьох в світі Борис Джонсон є зразком такого вмілого популіста, який може говорити прості речі, водночас ще щось робити. І безумовно, якщо ми порівнюємо Джонсона зі Столтенбергом, то безумовно, що норвежець Столтенберг, він є більш таким врівноваженим, спокійним. Але Джонсон може дійсно внести таку більшу активність у роботу НАТО. Водночас треба розуміти, що посада генсека НАТО, вона не передбачає значної кількості повноважень. Тобто, за великим рахунком, генсек – це такого роду координатор ресурсів всередині об'єднання 30 держав. І для України, безумовно, коли Джонсон, можливо, стане генсеком НАТО, це означатиме більшу увагу до Східної Європи. І для нас Джонсон буде гарним прикладом продовження співпраці України з НАТО і, можливо, наближення нашої остаточної інтеграції і перспективи членства. Ви знаєте, у нас побутує така думка, що якби Джонсона призначили на цю посаду, то Україна, напевно, б швидше увійшла до НАТО, ніж Швеція і Фінляндія. І це означало б, ну, фактично, це призначення означало б смерть Путіна наступний день. Безумовно, казали, наприклад, про один місяць, але я хотів би нагадати, що британці на чолі НАТО – це не новина, і три британці свого часу очолювали НАТО, зокрема, першим генсеком НАТО був Ісмей, він був військовим радником Вінстона Черчилля під час Другої світової війни. Потім другим британцем на чолі НАТО був Карінгтон, це 80-ті роки. І третім британцем був Робертсон, це 99-2003 рік. І нещодавно, під час однієї з подій від Атлантичної ради, Робертсон сказав, що я за 4 роки не зміг зробити так, щоб Швеція і Фінляндія подали заявку в НАТО, як вони це зробили за 4 місяці після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну, це, звісно, жарти жартами, але британці, вони внесли свій внесок у розвиток НАТО, і якщо ми беремо, наприклад, військовий потенціал, то, безумовно, Британія посідає десь друге-третє місце, перше місце, звісно, Сполучені Штати Америки, далі так само є велика армія і флот у Туреччини, і Британія є, по суті, третьою за військовим потенціалом країною НАТО. І здебільшого генсеками НАТО стають колишні міністри закордонних справ, міністри оборони, так само прем'єр-міністри країн. Тобто нічого дивного в тому, що Джонсон може стати новим генсеком, немає, тим паче, що
повноваження Столтенберга мав закінчитися 30 вересня цього року, але через повномасштабне вторгнення Росії в Україну їх продовжили ще на один рік. І, відповідно, вже наступного року буде вирішено, хто буде наступним генсеком. Між іншим, я хотів би нагадати, що того року були певного роду чутки, що, можливо, очолить НАТО жінка зі Східної Європи. Наприклад, колишня президентка Литви Даля Грібаускайте або колишня прем'єрка Естонії Керсті Кальюлайт. І, можливо, це буде таке певне оновлення альянсу. Подивимося, як воно ще буде. Ну так, от ви бачите, що ви самі кажете, що британці на цій посаді це якби не нові люди. У виданні Телеграф теж пишуть, що Сполучені Штати не довіряють діячам Євросоюзу. Джонсону довіряють, і Джонсону довіряють країни Балтії, бо Джонсон от здобув за цей короткий час таке от визнання там. Але з іншого боку, чи наважиться оця еліта призначити от запального Джонсона туди? Я думаю, що вона не наважиться це зробити, тому що Джонсон є занадто таким азартним політиком, він може зробити доволі непередбачувані кроки, тобто безумовно, що в НАТО там ключовий гравець Сполучені Штати Америки, між іншим, жоден американець не очолював НАТО. Ну це теж про що свідчить, що це очолювали лише європейці. І поки що зараз не є чітко зрозумілим, хто очолить НАТО. Але я думаю, що Джонсон безумовно буде розглядатися як одна з кандидатур, як один з впливових політиків. Тому що Джонсон, попри всі його моменти там зі скандальністю, його оточення, він зробив те, що багато європейських політиків не могли сказати вголос. Росія є викликом і загрозою для Заходу. І треба зробити все можливе для того, щоб стримувати цього агресора, щоб боротися з ним. І Джонсон це заявив гучно на весь світ. Інші політики впродовж минулих 3 років цього не зробили. І з різних причин. Але Джонсон зробив те, що Британія переосмислила свою політику в Східній Європі, тому що після Холодної війни Британія не мала такого впливу в Східній Європі, як зараз. І це досить важлива зміна останніх 30 років. Зрозуміло. Я б ще хотіла вас розпитати про те, як відбуваються дебати, як відбуваються у Британії. Ми бачили в Лондоні там такі дуже драматичні навіть були. Там хтось втрачав свідомість під час цих теледебатів. Але менше з тим, у фіналі двоє кандидатів на посаду Джонсона, замість Джонсона. На вашу думку, для України, от хто був би такий кращим із кращих? Безумовно, це буде Ліз Трас, нинішня міністр закордонних справ Великої Британії, тому що вона постійно говорить про те, що потрібно посилювати санкції, потрібно допомагати Україні ще більше, потрібно постачати їй важке озброєння. В той же самий час серед консервативної партії існує певний консенсус, що Україні в цілому треба допомагати. І навіть якщо новим прем'єр-міністром стане колишній міністр фінансів Ріші Сунак, все одно допомога Україні триватиме. Але Ліз Трас робить все можливе, щоб отримати цю посаду. І під час цих перших теледебатів Сунак постійно перебував Трас. І Трас все ж таки трималася гідно на цих дебатах. І для України треба розуміти, що міжнародна політика загалом вона менш присутня, ніж внутрішні виклики всередині Британії, тому що це і інфляція, і підвищення цін на паливо та продовольство, і треба провести там медичну реформу, питання є з житловим будівництвом, що не кожен британець може отримати своє житло.
І безумовно, що ці виклики вони накопичувалися впродовж останнього періоду часу, і тепер новий прем'єр-міністр має вирішити їх, тому що якщо він не вирішить, то консерватори зможуть втратити владу, і до влади прийде опозиція, це Лейбористська партія, Ліберал-демократи та Шотландська національна партія. І поки що не зрозуміло їхня позиція. Так, безумовно, Джонсон все зробив для того, щоб Україна була присутня у внутрішній повістці Британії, але ми не знаємо, як себе поведе опозиція щодо України. І для України, ну, на мою думку, досить суб'єктивно, Ліз Трас буде гарним прикладом продовження лідерства Лондона щодо України, тому що саме Ліз Трас, коли ще була загроза повномасштабного вторгнення впродовж жовтня-лютого, то вона постійно казала, що треба робити все можливе, щоб підтримувати економічно Україну, щоб посилювати безпеку України, треба посилювати тренування українських військових. Ну, хоча, звісно, якщо ми порівняємо, наприклад, Трас і Джонсона, то Трас, вона є менш харизматичною, хоча вона так само хоче копіювати Маргарет Тетчер, навіть своїм низьким та повільним голосом, так само через одяг. І треба розуміти, що Тетчер все ж таки, вона не лише знизила податки, чого, що обіцяють всі кандидати, які були до цього, і так само Сунак і Трас. Але окрім зменшення податків, треба ще провести приватизацію, багато інших моментів. Тобто ця економічна модель, яка була створена Маргарет Тетчер 40 років тому, вона має, знову ж таки, така перебудова, кажучи, вживаючи термін друга Маргарет Тетчер, Горбі. І для України, безумовно, ці внутрішні трансформації в Британії, вони так само вплинуть опосередковано, тому що, безумовно, що британці підтримують Україну, але для них так само є важливими ціною в магазинах. І, скажімо так, внутрішні виклики, вони можуть бути не менш загрозливими, ніж зовнішні. Але саме Ліз Трас наголошує на тому, що європейська безпека так само пов'язана з безпекою в Індотихоокеанському регіоні, тобто Тайвань і Україна – це одні і ті ж самі виклики, і так само треба підтримувати в обох випадках. Плюс Британія підтримує, ясна річ, Гонконг, колишню свою колонію. І Трас робить все можливе, щоб британська підтримка лише посилювалася. І прямо зараз українські військові тренуються в Британії. Ми бачили відео Джонсона з цих тренувань, і очікується візит Джонсона. Так, він приїде до Києва ще раз. Я вам дуже дякую. Слухачам нагадаю, що Єгор Брайлян, кандидат історичних наук, журналіст міжнародних, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про Бориса Джонсона, ну і про те, хто буде після нього. Сподіваємося, що хто б не прийшов, все-таки він буде вірити в Україну. От Володимир Зеленський запевнив, що попри будь-які зміни в політиці, зв'язки між Україною і Британією будуть лише посилюватися, відносини будуть побудовані на спільних цінностях. Хоч прем'єр Джонсон був таким дуже улюбленцем українцям, він вірить у нашу перемогу, вірить і не тільки просто вірить на словах, але й допомагає нам на кожному етапі. Да, відомо, що британський лідер знову планує відвідати Україну перед відставкою. Це вже буде, ну, третій такий візит Джонсона у Київ після повномасштабної війни. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.